Доброго вечора. Служба новин Суспільного мовника і Поділля підбиває інформаційний підсумок понеділка, 5 серпня. Для вас працює ведуча Світлана Поробок. Які події варто пригадати, дивіться далі. Хмельницький міськрайонний суд продовжив розгляд справи екс-директора міського департаменту освіти і науки Романа Миколаєва. Перші збори бригади територіальної оборони Хмельницької області розпочалися сьогодні на території обласного військкомату. Фінал чемпіонату України з водномоторного спорту відбувся у Хмельницькому. Судовий розгляд справи колишнього очільника департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Романа Миколаєва продовжать 2 жовтня. Таке рішення ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду. На засіданні, яке відбулося сьогодні, за клопотанням адвоката підозрюваного екс-керівника Хмельницького міського департаменту освіти і науки, допитали самого Романа Миколаєва. Подробиці в сюжеті. Із запізненням на 15 хвилин сьогодні продовжили розгляд справи екс-керівника Хмельницького міського департаменту освіти та науки Романа Миколаєва. Адвокат підозрюваного у скоєнні смертельної ДТП подав клопотання – змінити порядок дослідження доказів, а саме допитати самого Романа Миколаєва. Сторона захисту вважає можливим при дослідженні доказів обмежитись допитом обвинуваченого Миколаєва, щоб не травмувати потерпілих, не допитувати в цьому залі свідків. Присутній прокурор у справі та представники загиблих та травмованих у дорожньо-транспортній пригоді з клопотанням адвоката підозрюваного погодились. Суд розпочав допит Романа Миколаєва. Екс-чиновник знову визнав свою вину та детально розповів про аварію, яка сталася минулоріч з 29 на 30 травня. Ми попрощалися із друзями Наталем, родичами, мамою і вирішили мати до Хмельницького. За Дерипетським перехрестям справа, я помітив, ляка. Я виїхав приблизно трошки на середину траси, щоб обминути цю перешкоду. Я не зміг вчасно виявити власне, транспортний засіб, який знаходився в правій крайній стороні автодороги, і було зібрано. Деталі зібрані я не можу пригадати, оскільки не пам'ятаю все. Не заперечує Роман Миколаєв і те, що за кермом перебував у стані алкогольного сп'яніння. У його крові виявили 0,61 проміли алкоголю при допустимих 0,2. Я бачу, ми сіли за стіл, бокал шампанського був не наповнений протягом цього перебування. Хто потрібно десь? Це, можливо, сталося близько 17-18 години. Адвокат підозрюваного розповів, його підзахисний виплатив майже 500 тисяч гривень моральної та матеріальної компенсації родинам потерпілих у ДТП. Завдано на кримінальне правопорушення майнова та моральна шкода потерпілих частково відшкодована. В даний час я можу оголосити суму, це біля 500 тисяч гривень, якщо конкретніше, ваша честь, то це ми можемо клопотання подав докази. Ця сума становить на даний час 489 тисяч, майже півмільйона. Під час судового засідання прокурор у справі просив про продовження Роману Миколаєву тримання під вартою. Наступне судове засідання відбудеться 2 жовтня. Нагадаю, екс-директора міського департаменту освіти і науки підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія сталася минулоріч у ніч з 29 на 30 травня поблизу Хмельницького. Колишній чиновник на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинули 2 людей, 4 травмувались. Підозрюваному екс-директору департаменту висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Тримання під вартою обрали хмельничанці Ганні Пилявській, котру підозрюють у крадіжці грошей та зброї у свого батька. Про це повідомив старший слідчий Хмельницького міського відділу поліції Микола Замлинський. За його словами, запобіжний захід підозрювані обрали до 2 жовтня 2019 року. Нагадаю, крім крадіжки, Ганну Пилявську підозрюють у тому, що вона викинула тіло свого 3-річного сина у валізі. Про це повідомив заступник начальника слідчого управління головного управління Нацполіції в Чернівецькій області Дем'ян Голянський. Слідчі підділу Хмельницького міського відділу велиться до слова розслідування за підозрою Пилявської Ганни Олександрівни.
9.10.1997 року народження, за підозрою останнього вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 4 Кримінального кодексу України, позбавлення санкції, статті якої передбачає позбавлення волі до 8 років. На сьогоднішній день слідчим суддею Хмельницького міського районного суду за моїм клопотанням, за погодженням з процесуальним прокурором в даному кримінальному провадженні обрано останній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що на сьогоднішній день складає 160 560 гривень. Нагадаю, 28 червня у Чернівцях неподалік гіпермаркету «Метро» перехожі знайшли валізу з тілом дитини. Згодом встановили, що це тіло хлопчика віком до 3 років. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». З'ясували, що тіло у валізі викинула мати дитини. Це було видно з камер спостереження. Про це повідомив заступник начальника головного управління Нацполіції в Чернівецькій області Олександр Чубей. Після затримання Ганна Полявська сказала, що ввечері 25 червня її сину стало погано, піднялася температура, жінка на свій розсуд дала ліки дитині і заснула. Після опівночі в дитини розпочалися судоми. Поки жінка шукала ліки, дитина померла. Ганна Полявська злякалася, що її звинуватять у неналежному ставленні до дитини, поклала тіло в валізу та вивезла. Весь цей час вона переховувалася у знайомих. Про те, чи знали вони, що жінку розшукують, невідомо. Трьох учасників АТО Славутського району посмертно нагородили відзнаками президента України за участь в антитерористичній операції. Відзнаки отримали родичі загиблих на сході бійців Сергія Карпенка, Назара Галюка та Олександра Гуменюка. Заступник військового комісара Славутського об'єднаного міського військового комісаріату майор Віталій Грабарук повідомив, відзнаки згідно з указом президента України від 17 лютого 2016 року вручив міський голова Нетішина Олександр Супрунюк. На 1 мільйон гривень фальсифікованого алкоголю та обладнання для його виготовлення у Хмельницькому вилучили фіскали разом із працівниками прокуратури області. Про це розповів начальник відділу прокуратури Хмельницької області Олег Львовський. За його словами, для незаконного виготовлення горілки, коньяку та спирту хмельничанин переобладнав власний гараж. В ході санкціонованих обшуків вилучено фальсифікату понад 1800 літрів та обладнання для його виготовлення. Загальна вартість майна становить майже 1 мільйон гривень. Слідчим управлінням фіскальної служби області розслідується кримінальне провадження за статтею 204 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 8 до 10 років. 154 офіцери запасу області розпочали перші навчальні збори бригади територіальної оборони Хмельницької області. З 3 до 11 серпня заняття проводитимуться відповідно до державної програми територіальної оборони. Молодший лейтенант запасу в цивільному житті юрист Роман Лабудзинський каже, прийняв рішення звернутися у військкомат після агресії Росії проти наших моряків у Керчі. У військкоматі йому запропонували проходити службу в бригаді територіальної оборони. Отримав посаду заступника начальника штабу з кадрів та строєвої частини. Сьогодні вперше беру участь у подібних навчаннях. Дуже гордий цим, тому що вважаю, що це є дуже добрий приклад для моїх дітей, для моїх синів. Я зроблю все, щоб отримати максимально кількість інформації від моїх старших колег, для того, щоб бути готовим в будь-який момент, у випадку потреби, звичайно, стати на захист своєї батьківщини. Я з 2000 по 2010 рік проходив службу в Державній прикордонній службі, потім звільнився в запас. Тривалий час проживав в Криму, після анексії повернувся сюди. І от прийшла повістка, і я вирішив, що прийняти участь у зборах бригади територіальної оборони – це найменше, що я зараз можу зробити для своєї країни. А Дмитро Поціновський майже 2 роки проходить службу в зоні антитерористичної операції в Луганській та Донецькій областях. Служив у 80-й бригаді. Каже, між бригадою територіальної оборони і реальними військами Збройних сил різниці немає. Кожен повинен відповідати за свою поставлену задачу. І кожна людина, яка служила, повинна розуміти і знати, що на даний момент, коли гражданське життя і коли військовий стан, повинен розуміти і знати свої задачі. Командир бригади територіальної оборони Хмельницької області Ігор Богун каже, мета цих зборів – це набуття і вдосконалення своїх функціональних обов'язків офіцерів в підрозділах територіальної оборони.
Наші збори будуть проходити відповідно до програми територіальної оборони на протязі 7 днів з залученням Національної гвардії, залученням Національної поліції, де будуть проведені заняття як індивідуальної підготовки, це вогнева підготовка, так і по тактичній медицині, РХБЗ, і залучення і інші командно-штабні заняття, які будуть проходити в системі управління підрозділами. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Перегони на толокарах для найменших влаштують 10 серпня в центрі Хмельницького. Про це розповів директор міського центру по роботі з дітьми та підлітками Олексій Янчук. За його словами, подібний захід у Хмельницькому проводять вдруге. Цьогоріч додають перегони на самокатах. У нас відбувається тільки попередня реєстрація, номер телефона є в інтернеті або наш стаціонарний 79-54-74. З 9 до 5 години ви можете зателефонувати, зареєструвати дитину з 2 до 4 років на перегони на толокарах і з 4 до 7 років на перегони на самокатах. Будуть визначатися переможці, завдяки нашим партнерам в нас є толокари і самокати, ми надаємо для участі в змаганнях. Початок змагань о 17-й на майданчику перед Хмельницьким кінотеатром імені Тараса Шевченка. Третій етап та фінал чемпіонату України з водномоторного спорту відбувся у Хмельницькому. 22 учасники з 5 регіонів змагалися за перемогу. Наймолодшому спортсмену 10 років, найстаршому – 77. Чемпіонат відбувся на річці Південний Буг. Наймолодший учасник змагань, 10-річний Ярослав Корж, приїхав на чемпіонат з Черкас. Каже, це його перші серйозні перегони. На першому ж заїзді було дуже страшно. Я переймався, якщо заглохну, то не зможу не їхати нічого і програю гонку. Я стараюсь, як можу, вижимаю з себе все і думаю, я добре з'їздив. Ярослав розповідає, обрав водномоторний спорт через сімейну традицію. У родині ним займається батько та старший брат Денис. 18-річний юнак водномоторним спортом займається 6 років. За цей час встиг здобути не одну перемогу. Хлопець каже, подобається увесь процес водномоторного спорту. З самої гонки і так, видалення неполадок. Тут головне мати гарного тренера. І все. У нас немає графіку, це любительський такий вид спорту, який не спонсується, ми самі є спонсори, ми самі їздимо сюди. По можливості, є можливість, ми їдемо. Учасник змагань Олександр Остапов – єдиний представник Хмельницької області на чемпіонаті України. Чоловік водномоторним спортом займається більше 3 десятиліть. Неодноразово здобував перемоги на всеукраїнських змаганнях та ставав чемпіоном України. На фінальному етапі у Хмельницькому під час третього заїзду фінішувати не вдалося. Третя гонка якби чуть неудачна, тому що десь щось якась неполадка появилася. Не працює один циліндр з якихось моторів. Через то і зійшов з дистанції. Шанси на перемогу доволі таки великі, але це вже останній етап. Тобто це остання гонка і в мене друге місце. У Хмельницькому відбувається третій етап та фінал чемпіонату України, розповідає віце-президент Федерації водномоторного спорту України Світлана Асташова. Змагання на Південному Бузі тривали 2 дні. Тут у нас в регламенті 3 гонки. Підсумки чемпіонату проводяться за 7 кращими гонками. Кожен спортсмен повинен пройти 9, якщо йому це вдасться. 7 кращих йдуть йому у залік. Спортсмени змагались у 14 класах. Усього 22 учасники з різних міст України, розповідає Світлана Асташова. Вік учасників – від 10 років. Ветеран нашого спорту 1942 року народження. Це найстарший учасник. Змагання проводяться в класах моточовни, скутерів та глісерів. Всього 22 спортсмени з 5 регіонів України. Це Одеса, Київ, Хмельницький, Дніпро та Черкаси. За 2 тижні у Тернополі відбудеться чемпіонат світу з водномоторного спорту. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск завершено. Гарного всім вечора. До побачення.